Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході минулої доби 4 обстріли з боку російських найманців. Оборонців Зайцевого окупанти атакували із мінометів 82-го калібру. Біля Водяного стріляли із гранатометів, а неподалік Новотроїцького і Авдіївки – з кулеметів і стрілецької зброї. Президент США готовий за потреби приєднатися до переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Дональд Трамп заявив у Вашингтоні, відповідаючи на запитання журналіста Української служби «Голосу Америки» щодо нормандського формату. Напередодні, після повернення українських бранців до Києва, очільник Сполучених Штатів зазначив, що це, цитую, «величезний крок до миру». Нещодавно відбувся обмін полоненими між Росією та Україною. Я вважаю, це дуже великий крок і дуже хороший крок. Якщо учасникам перемовин потрібно, щоб я долучився, я б так і зробив, але справді днями відбулась дуже і дуже позитивна подія. 20 сміттєзвалищ горять під Києвом у Сквирі та Василькові. Сморід відпаленого відчувається у багатьох районах столиці. Зайнялося ще напередодні по обіді. Наразі рятувальники намагаються локалізувати вогонь, повідомили в ДСНС. Інформації про площу загоряння та постраждалих немає. І ще одну пожежу на сміттєзвалищі намагаються загасити у Прилуках на Чернігівщині. Спалахнуло там напередодні о 4-й вечора. Вогонь охопив близько гектара площі полігону. На місце вирушили 20 надзвичайників та 7 одиниць спецтехніки. За 3 години поширення полум'я зупинили, однак гасіння ще триває. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Мешканців Харківського модульного містечка для переселенців змушують його покинути. Так заявляють самі пожильці. Усе через начебто проведення технічної експертизи. Що відбувається насправді, з'ясовувала Світлана Шекера. Світлана Козлова у 2015-му переїхала до Харкова зі Жданівки Донецької області. Показує свій скромний побут у пластиковому модулі, де живе з чоловіком, двома дітьми та матір'ю. От на даний момент у нас є такі умови. Муж тут все позамазав на всякий случай. Да, утеплили, проработали проти грибків на всякий случай, тому що ну, мало ли сирость чи що. Сьогодні родині треба терміново перебратися до іншого будиночка, за графіком, який склала адміністрація модульного містечка. Я спочатку переїжджаю до 9.3, до 5.9. Потім я переїжджаю в 10.3 до 15.9. І я там остаюсь. Перебиратися треба у сусідній модулі з усіма речами і меблями. Двічі. Ось у такі умови. Зламані меблі та несправна сантехніка. Вентилей на кранах немає. А в состоянии, ну ви бачите, в якому состоянии зараз цей бойлер. Незвісно ще, що ну, от теж немає вентиля. Я не знаю, як тут працює ця душова. Неізвісно, що тут ще з електричеством. Обурені люди прийшли до адміністрації містечка. Начальник управління пояснює, переселення необхідне, щоб зробити технічну експертизу модулів. Пластикові будиночки, які німецькі благодійники поставили майже 5 років тому, вже відслужили свій термін. Тож поки з переселенцями не подовжують договори на проживання. Ми вирішили провести перевірку електрики, ми вирішили провести санітарну обробку від гризунів. В тому числі від тараканів і так далі, розумієте? Це комплексно, в тому числі і пожежники, і санепідстанція і так далі. Люди пропонують компромісні варіанти. Щоб нашим присутствием ми дадим доступ ко всьому. Віші виносити будемо на день, на два. Ми можемо з'їхати, але віші пускай стоїться в модулі. Ми дзвонили незалежним експертам і в Київ, і в Харків. Вони сказали чітко, однозначно, для того, щоб зробити цю експертизу електричну, нужен доступ к розеткам, ну, електричним сетям. Ми готові предоставити цей доступ. І нічого, нікуди не треба виселяти, нікуди не треба по два рази переселяти. Та адміністрація на це не пристає. Люди впевнені, таким чином їх просто змушують виїжджати з модульного містечка. Каждый день давят и говорят, вы ищите жилье, едьте в свое, там у вас закончилась война, едьте в свою ДНР, делайте, что хотите, но съезжайте отсюда. 90% людей, що живуть у модульному містечку, так звані соціально незахищені верстви, інваліди та багатодітні родини. Орендувати квартиру у Харкові їм не по кишені, тож дехто наважується на ризик і повертається до покинутих домівок на окуповану територію. 4 родини вже виїхали. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків».
За крок від трагедії мешканці двоповерхівки в Черкасах. Вони вже півроку живуть, боячись обвалу. Торік восени під час ремонту тепломережі вода підмила фундамент будинку. Проте комунальники запевняють, їхньої вини немає. Деталі з'ясовував Станіслав Кухарчук. Олександр із Сумом показує свою колись затишну квартиру. На очах вона перетворюється на руїну. Влітку планував провести косметичний ремонт, але стіни та стеля вкрилися дрібними тріщинами. І видно, що вони розширюються, коли ти це вночі, якщо там просинаєшся, можна почути, що чутно, як тріщить. Просто тріщить. Подібна ситуація у всіх квартирах цієї старенької двоповерхівки. З весни будівля тріщить по швах. Фасад вже просів на кілька сантиметрів і от-от може завалитись. Коли тільки почалося, то ця тріщина була розміром десь ось така. І бачите тепер самі, бачите, наскільки вона розширюється, наскільки вона збільшилася. Причиною руйнування місцеві жителі вважають минулорічний ремонт теплових мереж, що проходять під будинком. З жовтня по лютий місцеве підприємство «Теплокомуненерго» міняло тут труби. Люди кажуть, стався порив і вода вимила землю з-під фундаменту. Два місяці гаряча вода затікала під фундамент нашого дому. Вони зафіксували, що порив, вони зафіксували, оці поставили маяки. На цьому все. Щоправда, причин руйнування комісія так і не встановила. Комунальники ж своєї вини в тому, що сталося, не бачать. У підвалі був порив, роботи виконувала Придніпровська СУП. Ми до того пориву ніякого відношення не маємо. Сонячні роботи до стіни дома виконувалися, виконані. Там нова мережа. Так звані СУБи, комунальні служби утримання будинків, мерія скоротила ще на початку цього літа. Нині цим займається приватна компанія. У міськвиконкомі кажуть, офіційно невідомо, яке комунальне підприємство винне у руйнуванні. Тому грошей на ремонт будинку виділити поки не можуть. Вважаю правильно виносити на наступний бюджетний рік кошти закладати на теплокомуненерго для того, щоб вони провели ці ремонтні роботи, усунули свої. Немає гарантії того, що депутати підтримують. Щоб встановити причини руйнування, чиновники радять мешканцям замовити і оплатити експертизу, а потім із її висновками звертатись до міськради або подавати судовий позов на комунальників. Через місяць у Черкасах стартує опалювальний сезон, і якщо у мережі теплокомуненерго станеться черговий порив, старенький будинок може просто завалитись. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. У Львові волонтери рятують рідкісних тварин – двомісячних гризунів, малят Соні Лісової. Дерево у львівському парку, на якому жили тварини, повалило вітром, і мама гризунів загинула. З-під гіляк дістали трьох її сліпих і ще зовсім крихітних дитинчат. Про їхній порятунок розповість Христина Гашенко. Тепло, їжа та турбота – це все, що потрібно маленьким гризунам. Доглядає дитинчат Соні Лісової львів'янка Наталія Тимощук. Рідкісних звірят дівчина взяла з притулку для тварин, коли їм було лише кілька тижнів. Годувати ветеринари порадили дитячою сумішю. Втім, гризунам це не зовсім смакувало, тож до молочної рідини волонтерка додала нежирних вершків. Це така пляшечка. Раніше, коли вони були малі, вони цих 10 мл. З'їдали на трьох, зараз вони з'їдають один 10 мл, інколи навіть трошки більше. Пляшечку зі сумішю Наталі нагріває до кімнатної температури. Тим часом своїм опіканцям у клітці міняє грілку, яка замінює їм тепло матері. Вони супер активні. От вони зараз прокинулись, вони вже починають собі там щось лазити. Я зараз зміню грілку, ми їх назад покладемо в клітку, то вони просто по всій клітці отак от лазять. Їдять гризуни що 3,5 години. Обов'язкове і нічне годування. Годування приблизно займає хвилин 30-40, там плюс що їх треба інколи повитирати або помити після цього всього, тому що вони одразу все вертають. Інколи не хочеться вставати, чесно кажу, але ти ж розумієш, що вони залежать від тебе, тому треба. Усе як у немовлят – нагодувати, помасажувати животик і вкласти спати. За тиждень, коли гризуни відвикнуть від молока, Наталя поверне їх до притулку. Там для них планують збудувати спеціальну клітку. Тварини будуть окремо, де буде контактувати з ними тільки одна людина. І, тобто, вони, ну, ми не будемо відверто розказувати, що вони там мають природі ще їсти,
треба їх навчити і полювати, і там маленьких пташенят їсти, як це роблять білки. Це дуже сильні хижаки, які просто їдять м'ясо. Щодня гризуни наберуть по 300 грамів, кожен їх випустять у дику природу. Якщо ж ні, зимуватимуть у притулку. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Ось такі новини маємо на цю годину. Більше свіжої інформації готуємо для вас на 8.